Hyundai Accent. Проблема з ручником. Дуже тяжко натягується ручник. Ось. І є якийсь посторонній звук в лівому задньому колесі. Зняли ліве колесо. Колодки замінили, трос ручника почистили, розробили, став м'якіший. Права сторона теж трос змазали, розробили, замінили колодки. Ось наші барабани. Тут дуже великі канали, тут і тут. Барабани проточили, ось так гарно. Праве колесо на машину поставили, ліве колесо на машину поставили. Натягуємо ручник. Все працює.